33 роботи Антона Кашая та 39 полотен Ольги Кашай, онука відомого митця, прикрасили виставкову залу Мукачівського замку Паланок. Дуже відрадно бачити великий процес мистецький, який проходить у цій сім'ї. Процес, який, напевно, не має кінця, він завжди буде себе удосконалювати. І мистецтво молодої Олі Кашай сьогодні представлено тут, я би сказав, абсолютно довершено. Тобто ця лінія продовжується і вона має великий шанс на великий розвиток. Виставку робіт двох художників різних поколінь, об'єднаних спільним прізвищем, вирішили провести вперше, розповідає Ольга Кашай. Ми захотіли розкрити в повному обсязі, щоб всі мали можливість чи порівняти, чи знайти щось спільне, чи, можливо, знайти відмінність, знайти зв'язок, чи родинний, чи художній. Тому ми зробили от такий спільний захід. Свій творчий шлях я абсолютно зв'язую із дідусем, тому що попереднього навчання не було в мене. Я закінчила юридичний факультет, я працювала на різних спеціальностях. І в один прекрасний момент щось трапилося, в 25 років я почала малювати. Антон Кашай – один з основоположників Закарпатської школи живопису. Його творчість, на думку присутніх, надихнула багатьох вже нині добре відомих молодих митців. Ця подія непересічна, тому що це не тільки пов'язано з відкриттям виставки Антона Михайловича, але ще й з тим, що на цій виставці ми демонструємо творче надбання молодої місткині, його онуки, художниці Ольги Кашай, яка є послідовником певною мірою, хоча, як виставка демонструє, її мова образотворча дуже сильно відрізняється, і вона являє собою нове покоління митців, її пошуки більш авангардні, її пошуки більш сучасні і пошуки більш динамічні, скажімо. Але тим не менш, в них дуже добре прослідковується загальна традиція закарпатська. Антон Михайлович – це людина, яка віддала себе повністю мистецтву. Ми з ним десятки разів їздили в гори, малювали. Ці твори, які ми сьогодні бачимо, вони дійсно є музейною цінністю вже на сьогодні. І про творчість Антона Михайловича Кашая можна говорити дуже багато. І багато про нього вже написано, але кожен художник, кожен мистецтвознавець бачить одне, що дійсно це був гігант. Гігант не тільки пейзажного живопису, у нього дуже шикарні портрети і натюрморти. Тобто це людина різновекторна і вона в різних жанрах себе проявляла дуже професійно. Усі роботи Антона Кашая представлені на виставці, експонуються вперше, адже надали їх приватні колекціонери. Триватиме виставка протягом 2 тижнів.